Жителі Тернопільщини здають поліції зброю та боєприпаси. 1 березня в області розпочався місячник добровільної здачі зброї. Тобто громадяни, котрі принесуть до поліції незареєстровані небезпечні предмети, уникнуть відповідальності за їхнє незаконне зберігання. Здано 76 одиниць зброї, з яких 23 мисливські нарізні рушниці, яка одна з них перебувала в незаконному обігу, 36 мисливських гладкоствольних, 12 перебувала в незаконному обігу, 7 одиниць холодної зброї та 12 інших. Станом на сьогодні 34 одиниці зброї вже зареєстровано в приватну власність громадян та 56 здані на знищення в зв'язку з їх технічною несправністю. Найбільше зброї здали до поліції тернополяни – 28 одиниць. Також жителі області принесли до поліції 15 спецзасобів, 13 газової зброї та 2 пристрої з гумовими кулями. Хочу звернутися до жителів Тернопільщини. Приходьте до органів поліції, здавайте зброю. По-перше, ви зможете уникнути від кримінальної чи адміністративної відповідальності. По-друге, ви зможете зареєструвати дану зброю у приватну власність. Детальнішу інформацію можна отримати за номерами телефонів 27 13 11 та 27 13 96.